в квартирі батько в основному все робив. Я то він піде поштукатурить, а я за це тьорочкою це. Кажу, горизонтальний штроб не робимо, через верх перекинули. Пацани вдвох висять на етам. Кажу, він не вилазить. Мені дуже не подобається, коли там до будівельників ставляться, як там. А, будівельник. У мене навіть, я коли навчався, пішов на будівельника, а хтось там на юриста пішов. Типа, що ти там в ЖЕКі будеш працювати? Так ти тут, типа, я тебе скажу, ти тут благодаря йому. Це він придумав. Будівельний букінг. А, да? Раді вітати вас у четвертому випуску на нашому каналі чудового будівельного, я не знаю, ну ми тоді просвітницький проект. Да, будівельно-ремонтно-архітектурно-дизайно-просвітницький проект, в якому поки що тільки будівельно-ремонтно, але не архітектурно і не дизайнерський, але ми виправимо обов'язково цей недолік. До речі, одразу скажу, пишіть в коментарях, якого б дизайнера ви хотіли побачити у нас в студії, для того, щоб ми з ним чи з нею поговорили про щось творче, а не тільки матюки, гроші і так далі. Поговорили ні про що. Да, Міша дуже любить. Сьогодні в нас четвертий випуск нашого підкасту, і ми запросили досить відому людину у вузьких колах, відому за інстаграмом і за якістю виконання робіт і сервісом, який він робить. В тому числі в інстаграмі. Антон Рец. Хто знає Антона, поставте вподобайку нашому каналу, напишіть питання, де Антон вам відповість, якщо захоче, про свої секрети роботи. Добре. Та я відповім тут. А хто не знає, додивіться цей випуск до кінця, правильно? Так. Дізнайтеся і зробіть все те, що сказав Михайло. Так. Привіт. Привіт, Антоне. Опа. Вітаємо тебе в цій шикарній студії компанії GoDaddy. Блін, ви тут насправді не бачите. Класно, це пацани все самі зробили. Тут квадратів 200, напевно, це рівень. Тут за шторкою ще прям. Ще 300. І є в нього навіть дима машина. Оу! Рівень. Добре. Зараз Антон, розкажи, будь ласка, більше про себе. Звідки ти, як ти починав свій шлях в будівництві? О, слухайте, да, насправді все просто. Ну як просто? Почалась мій шлях з того, що в мене дідусь будівельник, і я ще там курятнички допомагав йому там цеглинки складати один до одного. Тому з дитинства насправді типу шлях почався. Потім школа, як у всіх, нічого цікавого, якби з будівництвом пов'язаного немає. А потім вуз. Вуз всі зазвичай вибирають батьки. Вони тут кажуть, слухай, тут от знайомий пішов, зараз каже там будівельники, архітектори, все класно. Ну, до архітектури мені насправді далеко, я не малюю, не художня людина. Але вирішив, ну давайте спробуємо. Я так переб'ю, тобто архітектори, вони теж не дуже малюють, не все прослорчі. Ну це наше, але, це наше, наш будівельники відношення, його вони роль, зараз... Це, його роль говно вкидувати в цьому шоу, понімаєш? Тому я запросив його співведучим. Послухай просто, дай сказати. Тому я запросив тебе співведучим, бро. Дякую. Добре, поїхали. Да, і тому пішов вуз, і тут на здивування я на відміни. Я інженер-будівельник, міське будівництво та господарство, Харківська національна академія міського будівництва і господарства. Льоха теж ПЦБ Рестат закінчив і... з минулого року. ЯГСХ, то ПЦБ, то промислова. Да. Ну, це такі, там, типу, то трошки прошаріше. З Харкова. Ну, взагалі з Ізюма. З Ізюма, а вуз закінчував в Харкові. То з Ізюма, з Харківської області, лайк. Ваш земля сьогодні випуск. Тому потім Київ. В Києві закінчив вуз. Такий думаю, ну що в Харкові? В Києві проїздом був. Дивлюсь, будується все, крани стоять. Думаю, ну класно. Пішов на... Приїхав, щось думаю, ну походжу по співбесідам. Думаю, ну блін, інженер-будівельник. Це типа скільки тобі років? 20? Та ні, але в котрій закінчую? Ну, 21-22, напевно. Ну, там школа 17 років. Приїжджаю, такий думаю, блін, дивлюсь, Кан, будується щось, Ocean Plaza тоді будувалася. Думаю, реклама, все це, зайду, ну, крута компанія. Тоді я ще в Tower 101, в них вже офіс там їхній був. Пішов, а мені так, слух, ну, на Ocean Plaza машина штукатурочка.
там майстри треба. В той момент мене все рухнуло. І пішов тут знайомі там по продажі в спортивному магазині, там сноуборди, лижі, велосипеди і так далі. Торгував, і потім кумов'я отримують квартиру, подарунок на весілля. Каже, слухай, не хочеш піти з нами там зустріч з виконробом? Mm-hmm. Щось він там нарахував, нічого, ти ж там якось пов'язаний. Ну, типу. Ну, я в свій час ще, ну, то з дідусем, да, він этот, підтягував свій скіл. Потім в квартирі батько в основному все робив. І ото він піде поштукатурить, а я за тьорочка цей кілометри чухав. Єдине, я сам зробив тоді сантехніку в санвузлі, паєчка, все этот. Ну, короче, руки зрозумів. На місці в тебе. Да, ну, з дитинства я полюбляв щось робити. І виходить потім, вони, слухай, а ти міг зробити? Ну, я дивлюсь кошторис. Думаю, що б не міг? Типа, давай. Я в одиночку роблю. Типа сам під ключ сам, закриває. Сам просто. Ну тоді задзвоню там. А у нас в Ізюмі знайомий. А він що там їздив найближче зарубіжжя, скажімо, працювати. Я у нього такі консультації. Там слухай, тут електрика, щось оце там діфавтомат, там не можеш мені підказати. Ну там запиту не було у кумовів, тому без проблем. Ну непогано зробив. Досі в мене. Я саме головне почав. Намагався систематизувати зразу все спочатку, і в мене є досі той об'єкт, в мене є фотографії, я розгорки понамальовував, то що проєкту, ну це, на Чоколовці, коротше, вторічка там була, панелька, я все сам, рішення, все, давайте так, давай класно робити. Тому я сам все зробив, тоді знову ж. Чудесним методом дізнався про Хілті. Потім купив його. Я зразу з першого, скажімо, об'єкта купив. Хоча до того я окремо нічого не робив. Тобто я там плитку не клав. Ще этот. Плитку, щоб ви розуміли, я трубочку купив. Ну, рівень водяний. Угу. Типа дав отміточки. Этот. Плиточку зробив все гарненько. Ну, як з кумов'ями? Нормально? Типа спілкуєшся? Та, слухай, нормально. Розійшли з вашої дороги, скажімо так. Після Ні, так я не один. Я ще допомагав багато їм з будівництвом. Тому це перший досвід був, а потім що далі? Ну, типу, попросила, я з магазина пішов. Друг знову, та пішли в магазин, що ти там? Типу, все, немає нічого. Ну, ми з ним знімали квартиру. Він каже, та давай, без проблем. Пішов в іншу. Ну, там сеть була, коротше, в іншому магазині працював. Кумові подружка. Така, слухай, отут мені дизайнери намалювали. Можеш подивитись там над диваном метелики, і вони так об'ємні, коротше, там на іголочках. Каже, як воно, що ти міг би зробити? Я кажу, слух, та вам ще до цього, там, типу, ну, квартиру, а це на Комфорт-таун, перша черга, да, тільки здалась комфорт, така віточка, типу, я тоді зрозумів, що це таке, первинка. Кажу, та напевно, міг би, а квартиру міг би зробити. Кажу, слух, та взагалі без проблем. Це другий був. Другий. Тут я вже друга з ким вчився. Кажу, слухай, треба допомога. Там літко вже брата набирає, канікули. Кажу, будь, приїжджай, давай допомагай мені. Тут досі мені згадую, як я там руками гіпсокартоном рубав. Я кажу, слухай, от розмір. Виріж тут. Тут 10, тут там 20. Він вирізає. Як у ці прикольчики тіктоки, коли навпаки. Це must have. Коли такий все поміряв. Ти теж так на своїх об'єктах здавав, так? Багато разів. І ці хлопці зараз працюють, знаєш, там середній плюс, преміум сегмент. Спитайте, хто вони були 10 років тому. Ось такі. Найгірше у цьому всьому, це коли ти вирізаєш якусь деталь таку дуже складну, і ти там виміряєш по 5 сантиметрів, коли якийсь такий там дивний, дивні якісь зігзаги, типу як на Софійській Борщаговці, хто живе, той знає оці балкони. Ось, і ти такий, да, і там ще якісь отвори під щось, а воно зеркально, і все, і ти такий, Це досвід. Да. Ні.
Ні, давай, Саня, Саня буде наступним. Саню будемо інтерв'ювати. Окей, закрив. І теж об'єкт, саме головне, то що епоксідка, мені здається, це взагалі всі шляхи. Оце Вовчика чухало, це пальці. Я, в мене, я взагалі не знав, ми просто прийшли, якщо Вовчик, він ще розумів, що. Ну, а йому такі, є така, оце краще. Кажу, ну давай краще. Прийшов, блін, ну ютубчик відкрив, ну що там, теплу тряпку, давай этот. Ну, мені здається, я довше її віддирав, тому що я і клінінг, глянцева плітка, лезу, це взагалі це стандартно. Да, я потім, а це у Вовчика, це міра був, у мене літокол був. Преміалочний об'єкт, преміальні бленди. Тобто ти пам'ятаєш. Преміальний, і тоді тікуріла, я пам'ятаю, фарба була, вона. А їй важко вибої працювати, що ти значить, тікуріловська фарбую я стелю, паласіт страшно. Думаю, блін, ну фарба говно. І я їм такий, я красавчик. Я кажу, ну ви бачите, вона ж тупо не фарбується. Вони десь там, замовники, блін, я, звісно, вибачаюсь, я там таке, ладно, і деяких речей взагалі не буду згадувати. А ну давай, зізнання, скільки ролі, я бачу. Вдруг подивляться. Я там просто поліпропілен на об'єкті вирізав. Шитий, ні, поліетилен вирізав. Шитий поліетилен, так. А поліпропілен вклав, тому що сказав, ну то... То у вас так не робиться. Давайте помовчимо над цим питанням. Тому. Так що з фарбою? З фарбою потім вони німецьку купують якусь. Фарбую, ну легше. Легше, але все одно проблемки є. Потім колорит купують. Вообще клас, Арматова. Кажу, чому мені оце? Вона коштувала разів 5 дешевше. Ну да, 100%. Кажу, що вообще за розводняк? Типу, от нормально. Тобто руки-то золоті, да, вже матеріал да, був да, фіговий. Да, да. І все, так я його знав. І все, і далі пішло. Далі пішло через знайомих, сарафанка. Тупо тоді працювала тільки сарафан. Це ну, який я насправді нічого був, більше не було. Сарафан ще так потужний. Слух, не знаю, я в 10-му закінчив вуз. Тобто я зразу влітку приїхав. І я от, я, напевно, два рази по півроку в магазині працював. Mm-hmm. І все, і от їм я щось доволі, блін, не пам'ятаю. Ну, Ушин-Плаза відкрилася десь у 12-му. Десь 12-й, тоді, мабуть, 12-го ще Інстаграму так не було. Вона відкривалася десь там близько до євро, але після нього. От, да, десь кінець 12-го. У мене от, відносно Інстаграму, в мене взагалі все просто. От як з'явився, в мене можна атлістати, подивитись, так, чим я раніше займався. Я не довістував. Скільки років ти ведеш? Надо подивитись. Вісім. Це цікаво, до речі. Ні, я ну, теж там десь... Можна згадайте, коли ви, я п'яний на концертах. Ти не сильно відомий в Інстаграмі, вибач, чувак. Тому... А знаєш чим? Я не задавався цим. З ким поведешся, то й наберешся. Согласен. Согласен. Підписуйтесь на наш канал. Wi-Fi? Ставте лайки. Звісно, є Wi-Fi. Хто вгадає, в якому році Антон завів свій Інстаграм, до того, як він скаже. Кепка, футболка від лівого. Давайте про щось інше, а я буду... Ну, давай. Давайте зараз ми виріжемо це. А ти поки можеш розповісти історію свого успіху. Ні-ні. Далі продовжимо. Окей, почався цей сарафан, я ж завжди за еволюцію. Ну, тобто, ти ж в якийсь момент зрозумів, окей, там, працюю, сам працюєш з руками скільки-то років, і там тебе підсоба, да, з'являється? Не підсоба. Чи партнер? Чи партнер? Обично з'являється партнер. Зазвичай просто знайомі. Uh-huh. Тобто, знов, інший це вже хлопець, з ким ми теж вчилися. Він переїхав, каже, що ти там, як. Кажу, та от займаюся, квартиру роблю. Давай з тобою. Чи я запрошую? Я вже не пам'ятаю. Коротше, все, почали з ним. Потім, напевно, 14-й рік, це був війна, початок. Не повномасштабна, ну в Ізюмі ми тоді ще відчули mm-hmm. це. І щось такі настрої були не дуже. Я такі, а брат в мене в Дубаї ще до цього поїхав. Такі, ну, спробую, подивлюся. Я не знаю, місяця два, напевно, там побув. Зрозумів. Нормально, ну, тебе покидало. Ну, таке собі. Так. Нічого там не знайшов, намагався мову вивчити, мову не вивчив. Як буде hello по-дубайськи? Аллах Акбар, ні? Мерхаба. Блін, ні. Мераба. Мераба. Це по-турецьки. Це точно не скажеш. Так, і в перший допис у мене, він реально перший.
28 серпня 16-го року. Ну да, це ти якраз от почав, коли була органіка, напевно, така непогана, непогане. Який 16-й рік, да? 16-й рік. 8 років вже. 16-й рік. Ні, ви спілкуєтесь. Та я не знаю. А, та ні, просто мені... пости викидувалися. Та тоді ніхто не сприймав взагалі, напевно, Інстаграм як для пошуку роботи. Типа, да, знаю, просто по приколу. Ну, просто, ні, да. Навіть не по приколу. Це було у мене думки, як зараз пам'ятаю, портфоліо. У мене Google Диск, папочки. Думаю, блін, ну незручно. Реально. Угу. А тут сидиш собі, листаєш. Ага, думаю, ну от я замовникам скинув свій профіль, думаю, хай сидять собі, дивляться, що я роблю. І все. При тому, що ж тут... прикольно, що по часу, по всьому, ти подивився, ти реально дивишся, як людина розвивалась, чи вона, чи не вона. Правда, там з персоналізації, напевно, в мене тут спочатку не було, в основному роботи, mm-hmm. але я он фрезерував гіпсокартон, як тільки це модно стало. Це потім гофру всюди пхав, де тільки можна було. Це зараз розумієш, що це банки зараз... для проїжджих. Да, буває, що інколи навіть прохають замовники. Я кажу, а навіщо? Тож закрити. Замінити. Ну, можна ж міняти провода. Кажу, ви пробували колись міняти? Ні. Кажу, давайте я вам покажу. І ми зробили взагалі в нього дві розетки поряд. Кажу, горизонтальний штроб не робимо. Через верх перекинули. Пацани вдвох висять на етам. Кажу, він не вилазить. Ну, все одно зробіть. Кажу, ладно, зробимо. Ну, то таке. Окей. Ну, це реально, до речі, прикольний кейс. Коли ти відійшов від роботи руками? Чи перейшов формат прораба? Був цей етап, чи ти зразу став? Точно був цей етап. Але не можу сказати. Я точно спочатку сам. Ми майстрами. В нас доволі багато хлопців. Краса. Скільки в тебе підписників? Та яка різниця? Я взагалі ж не займаюся цим питанням. Та я теж. Зараз до... ви спілкуєтесь. Добре. Ну. В якийсь момент, але, напевно, років там... 5 назад. Я доволі довго. Тобто за весь шлях... Тобто ти так років 5 ручками відфігачив? Ручками. Це, по-перше, було не так, що я відійшов зразу. Mm-hmm. Тому що займався я всім. Там плітка, ну, як Вовчик каже. Всім. Останнє, що в мене відходило, це електрика, тому що мені вона просто подобалася. 13-й рік. Ну, ми з ним разом стартанули. Тому в мене й вийшло. А що ви казав? Я вже забув. Прорабом. Да. Ну, виконробом. Давайте. Виконробом, сорян. На правильні. Да. І я потім почав. Ну, зрозуміло, об'єктів більше. Я раніше було один на двох об'єктах навіть працював. Мене колись хлопець допомагав. Я реально, типа, до обіду, після обіду, я міг, типа, перепригувати. В мене машина. Давно я вже в Київ приїхав на автомобілі був. І от реально на одному думаю, блін, ну замовникам, що ж ти скажеш? А в мене реально, ну щось я там не розрахував. Потім зрозумів, треба майстрів. Давай же ж знов там шукати одних, других. Хочеться вже когось кваліфікованого. Не то, що самому вчити. Ну ти там повчив, я знаєш, там з одним попрацював, він там, а все, я там поїхав туди. Я сам, туди. Ти такий думаєш, ну ні, ну треба знайти того, хто вже вміє, і mm-hmm. від цього відштовхуватись. Хай там не так багато на ньому заробляти, але хоча б мати, блін, ну просто виконувати свою роботу краще, тому що один майстер, слух, ти напевно в ту камеру інколи треба дивитись. Та ні, воно нормально, можна, так, типу, знімаємо. Ні, ну коли ти щось прям хочеш... Це ти коли ти зрителям, понял, там... Чик, щось, да, може. Тому, і знову забув. Ні, ну знайшов одного майстра, який нормально працює. Одного, а виконроба повноцінно, і знову, от саме проблема, де шукати було. Знову, ну, от тоді навпаки, на Еликсі взагалі, напевно, ніколи не шукав. Перше в мене через те, що з самого початку на Ютубі сидів багатенько, угу. Через Ютуб. А як через Ютуб шукати? А просто там, не знаю. В коментах гіпсокартон в Києві. Дивишся якогось майстра. Типа, і там, не знаю, як зараз пам'ятаю, там Едіка знайшов, вони GX-ами теж стріляють. Я думаю, знаю, GX, красавчики, у мене GX є. На той момент мене GX був. Я думаю, все. Красота, можна брати. Потім ще когось. Потім знайомий, подружка каже, слухай, у мене там хлопці в Київ переїхали. Але теж працювали за кордоном. Кажу, окей. Кажу, давай поспілкуюсь.
І спілкуюся тут я. Ваго, щось йому кажу, він такий. Да, йопти, думаю, да. Споріднена душа. Прям, да, можна, от він, до речі, мені дзвонить. І потім він маляра теж каже, за кордоном більше не хочу, хочу в нас працювати, давай. І все, якось потім одне за одним почалось, але довгий шлях я сам був, ну, скажімо, виконробом. Зараз я використовую термін, до речі, керівник проєкта, менеджер. Це інше, але всі, да, всі путають, їм здається, що ми кажемо щось, типу, умніше здаватись. Ну, я кажу, слухайте, ну, виконроб на якомусь виробництві, кажу, це людина, яка на посаді виконроба знаходиться. Кажу, керівник у нас, керівник проєкту, він підписує договори з замовником. Угу. Кажу, виконроб не підписує договори з замовником. Він відповідає нього, за частинку, за дільницю. Да, да. Якщо хтось знаходиться в компанії, і в нього в компанії може бути посада менеджера. Це просто комунікатор. Знову ж таки. І це все різне. І люди зазвичай в нас, от вони не можуть відрізнити. Та ти, та, я не знаю, от я коли приходжу там кудись в Файнатаун записатись, хто виконроб? Я кажу, я виконроб. Ну, з ними я вже навіть спілкуватись. Думаю, ну що я їм зараз буду розповідати? Тому що люди поки не звикли, дійсно, бо менеджер проєкту – це людина, яка робить умовно весь шлях проєкту від А до Я, від там допомоги з, не знаю, комунікацією із дизайном, із договірною документацією, із якимись моментами виробничими і так далі, тому подібне. Повний супровід. Да, для, а для, виконроб це, ну, тут для людей взагалі порада. Умовно, я кажу, якщо ви не знаєте, хто ви, чи там якийсь термін, ну відкрити Вікіпедію, просто прочитайте її. Бо хтось там буває, щось таке придумує, як його назвати. Я кажу, слухай, так ви прочитаєте, що це є таке. Що там послуги роботи. Це не одне і те саме. Кажу, у нас там є там стаття витрат, послуги роботи. Кажу, тому що це і те, і те. А, да. Але, блін, всім, насправді, от людям, майстрам, якщо хочуть розвиватися, головна порада, напевно, все ж таки, якомога більше витрачайте часу на навчання. Я от, коли свій шлях починав, я якось уникав, якісь там мастер. Я б не сказав, що я знав, де вони взагалі проходили, це і так далі. Мій майстер-клас – це ютубчик, якісь хлопців подивити, що вони роблять. Але зараз є змога, ну і в тому, що чому мені коли запропонували прийти, я такий, да, пішли. Тому що, ну, у мене одна із таких, ну там, філософій, взагалі розвивати будівельний рівень, мені дуже не подобається, коли там до будівельників ставляться, як там, а, будівельник. У мене навіть, я коли навчався, пішов на будівельника, а хтось там на юриста пішов. Такий, типа, фігня. Що ти там в ЖЕКі будеш працювати? З лісарем, я, ти, да. І просто, коли дивишся, чим зараз ці люди займаються, чим ти займаєшся. І це не то, що я там вище їх став читати, то що ти в кожній справі можеш досягти якийсь результат. Так. Головне бажання просто розвитку і так далі. При тому, що навіть ти майстер, не майстер, взагалі, насправді, без різниці. Ти можеш крутим майстром бути, ти можеш класним бригадиром бути, ти можеш класним керівником компанії бути. Да. І при тому на всіх етапах ти можеш навіть заробляти однаково. При тому. Плюс-мінус майстер. Ну, можливості в тебе можуть бути більше. Там, 3-4К, або як керівник компанії. Якщо він працює на низькій маржі, або як два то, керівника то, компанії да, разом. Да. Бувають такі місяці, коли ти заробляєш менше, ніж свої керівники. Там, наймені. Так, я вам кажу, буває. Частенько. Не те, що заробляєш, а не заробляєш. А тут, тут знову, да, і до порад, коли всі... Да. Ти можеш знаходити, тут ти керівником компанії можеш бути. Але, по-перше, відповідальності більше. Хоча ти по-справді можеш, ну, я думаю, ти точно мене розумієш. Але для людей це такі, блін, ну ти ходиш, просто розмовляєш. Ну, типу, особливо, так, так і є. Це, ти те просто, ну, розмовляєш. Ну, так і думаю. Ти записуєш. Ти просто ходиш, розмовляєш. А ми роботаємо. Ні, ну я досі є керівником проєктів. Тобто я вибираю. Ти сам ведеш проєкт. Да, ну, у нас в команді декілька хлопців теж, хто керівниками проєктів є. Я такий папа керівників проєктів, плюс сам веду проєкти. Ну, скажімо відверто, я можу там перебирати собі об'єкти, які мені більше подобаються і так далі. Давай шо, більше час розкажи, хто ти зараз. Ми вже зрозуміли, шлях в тебе такий, як у багатьох. Хаотичний. Зараз в мене... Антон Рец, як компанія назву має, чи просто Антон Рец
Reds and Building Co. Construction company. Зараз я Reds and Co. І компанія, і ком'юніті. Тому що, чому і так, тому що в мене погляд трошки такий нестандартний. Я не до кінця впевнений, що це саме компанія повинна бути, що саме людина прийшла до мене і отримала від мене весь спектр послуг. Так, це зараз так і виглядає, але я більше б хотів не прокваліфікуватись, а надавати послугу безпосередньо там керівників проєктів. Тобто ти хотів би чисто на цьому сфокусуватися. Ну, менеджерити, більше, умовно. Більш, навіть не менеджерити і не замовника, а я помічник і для замовника, і для керівника проєкту хотів би бути, створювати для них саме це середовище, як комфорт. Ну, чому мало хто розвивається? Ти що то на ум нам почав? Давай закінчи думку, наприкладі. Він хоче сказати, ну, компанії, от, але іншими словами. У мене є зараз хлопці, на яких є договір. Так. Тобто, я до цього маю відношення тим, що ми їм допомагаємо. Ну, перше, там, реклама, там, той же Інстаграм, сайти. Mm-hmm. А, в нас як платформа, що ли, якась? Як платформа, знаєш, тут... Ні, як платформа, яка показує тема. Тут все, наприклад, вирішення якихось питань. Це у мене, ви більше. Якщо з замовником зараз у мене у хлопців якісь трабли, я виїжджаю з ними, розмовляю тоді. Я роботу тоді. Не виконую, мене не вийшло. Так, дивись, ну, він... Ну, він, я зрозумів. Більше також від цього хоче... Може десь піти. Тому що ти розумієш, ти коли компанія, ну, ви знаєте великі компанії, давайте по будівництву, дизайні, які дизайни роблять. Не будівельні компанії, тому що, як на мене, зараз... Ремонтні ти маєш на увазі, чи будівельні? Будівельні це ну, типу КАМ, там... Ну, давай, бо я б ще, якщо не знаєте, я слово ремонт не люблю. Я теж його не люблю, але по-іншому не скажеш. Не скажеш. Реалізація, не знаю. Та те ж саме, ну, будівництво, ну, це ж те є, чим ми займаємося. Тому що ремонт – це... У вас щось зламалося? Ну, ви щось хочете? Типа, муж на часу, це ну, мілкий автомобіль, ремонт. Ну, автомобіль, в тебе зламався, ти ремонт йому зробив. Тут, ну, блін, реалізація кредиту – це, проєкту – це красиво. Звучить, типа, класно використовувати. Будівництво інтер'єру теж можна використовувати. Оздоблювальні інженерні роботи теж, типа, класно. Ну, так. Ну, коли... Але ніхто не задумується. Знову ж там, повертаюсь там в Вікіпедію, ще щось подивитись. Да, є там ремонт, є, якщо у когось щось там кран зламався, ти прийшов, ремонтуєш його. Є там під'їзд ладу вийшов, капітальний ремонт ти робиш там, коли більше відсотків, ну, чи що тобі. Ну, реновейшн, да, воно ну, є. Ну, реновація, так, да, капітальний ремонт є. Ну, це refurbishment, renovation, reconstruction, це... Есть fix small things. Ну, я просто блесну. Сейчас. Окей. Это в английском але... языке есть каждый, для те, каждого слова. Те, что повязано с нашей деятельностью, это renovation, моя назва. Refurbishment еще есть. Ну, меньше використовується. Найбільше це renovation. А renovation – це renovation это когда... Окей, сейчас вырежете это. Renovation – это когда ты заходишь и renovate, переделываешь. Вот, на це ти на нові, ти там більш сучасні що ставиш, ти ліфти доставляєш і так далі. Refurbishment – это ты зашел в голый стены и зафигачил. Reconstruction, ну, реконструкция. Ты занимаешься refurbishment. Ты заходишь в голые стены. Для америкосов вообще непонятно, как у нас продаются квартиры с голыми стенами. Они заходят, типа, как это вы делаете? Это не только для америкосов. Я шучу за просто в этом... В Стэнфорде? Бізнес-інкубаторі, ті в стартап-інкубаторі. Я не говорю, я те розумію, що хотів создати платформу, хочемо створити інших людей. Платформу, яка типу генерує ліди для майстрів, і вони виконують типу ремонт, реалізацію проекту. Ну, для які там ремонти, куди так? Муж на час, що то говорить? Да ні, говорю, у нас квартири здаються з голими стінами. І це взагалі інша філософія. Вони на то не готові. Та так багато. В нас цей ринок розвинений. Капець як. Я не знаю, в кого ще такі круті, якісні проекти, як ми. Ну, є дехто. Добре. Так, давай повернусь. Давай думаю окремо, ким я є. Ну, власником компанії, условно. Ну, компанія. Ну, ФОПом, я не знаю. Ну, ти офіс, та прошукай, це офіс є, типу? Є офіс. Ну, типа, ти ходиш туди на роботу. Для людей компанія, це, типу, до речі, офіс теж вони вважають, що це якийсь аксесуар компанії. Ні, ну, безпосередньо так, ну, як ну, компанія, офіс. Є хлопець, який постійно сидить в офісі, да, це є. Є в мене кабінет, де я сиджу, коли не на об'єктах знаходжусь.
Ну, Нікіфорова нема офісу, але він теж, типу, як компанія. Команда. Ну, він команда Нікіфоров. Ну, от бачите, у нас це слово компанія, воно якось вже таке. Таке. Я хочу прийти до того, що це дійсно компанія. Як на мене, компанія, в тебе є торгова марка, в тебе є товка відкрита, условно кажучи. У нас кажучи. Є товка, торгова так, марка, офіс, в мене є дві бухгалтер і ще багато всього. Да. Ну, от, а я знову ж таки, я не хочу, от мене... стандартний такий погляд на компанію, тому що я там деякі речі, там транзакційні витрати, воно називається, коли то там бухгалтер, етат, от хочеться, зрозуміло, це потрібно, але хочеться якось якісно мінімізувати кількість всякі бумажні волокіти і так далі. Ну от я знов... Масштабуватися ти ніяк не зможеш без цього. Ні, ну диви, ти ж гроші не на ТОФ, а на ФОПи приймаєш. Якщо, скажімо так, робити прям компанію як компанія, типу, щоб ти не сумнівався у своїй спроможності реалізуватися як компанія, то по-іншому ти не зробиш. Якщо робити... Ні, типу, у нас є ти на ринку... Ти не заробиш просто. У нас є на ринку... Де тебе ми буде маржі? Типу, ну от у нас якби ну, велика проблема. Ну, бо буде така, що в тебе послуг. Ти роботи не буде просто по факту. Так сидиш такий, 1400 за квадрат. Такі, так, дуже дорого. Тут є трошки штука така. У нас є компанії такі, як там Розетка, якісь там Нові Пошти і так далі, тому подобне. Вони всі через ФОП організовані. Є торгова марка, є головний офіс. Та не поплюж Нову Пошту. Я буду поплюжити і Нову Пошту, і Розетку, бо вони... Розетка нормальна. Нова Пошта... Типа... Ні, ну так це ж ідея як франшиза, по-моєму, вона. Ні-ні. Ну там вона... Хлопці, я вам кажу. Коротше кажучи, ну типу... Ті налоги платять. Типу, тут питання в тому, що хто хоче багато заробляти і обходити якраз багато всяких... Це називається... Боже... Податкова оптимізація. Так, це слово. От там все отак от і є. Ну, і знову ж таки, це... компанії, які масштабуються дико, але шляху масштабування, якщо ти просто тов, немає, тому що ти просто зникнеш. Ні, немає. Немає. Давай, нашій країні приклади є в нас? Так, це влаштовано, що немає. Я вам розповім. Голова за кадром. Дивись, ціль любої великої компанії, яка росте, це вийти на ринок. Тобто вийти на ринок, як, умовно кажучи, відбити, як акціонерне товариство. Він про IPO каже і так далі. Ти ж розумний. Ти вже далеко пішов, ми про ТОФ. Ми майстрам розповідаємо. Пацани, виріжемо це. В нашій країні вийти так прозоро, як, наприклад, ну, щоб наші акції там умовно краще продавалися, це неможливо взагалі. Ну ми ж не про акції зараз. Ні, дивись. Умовно, набридло тобі компанія буде займатися чимось. Ти хочеш продати це. Так. Як ти це продаж? Я буде рости, коли до них буде приходити інвестор, тобто інвестувати, і щоб вона рослася, компанія. В нашій країні зробити будівельну компанію така, щоб ну, реновація, будівельна компанія, щоб вона відкрита була повністю легальна, на всі платилися податки, у тебе працювали працівники, всі, це взагалі неможливо. Це ну, просто може... Це неможливо. Ні, неможливо, давай. Ну, щоб заробляти, це неможливо. Ну, дивіться, ти будеш заробляти 10 тисяч гривень в місяць. Ні, ну почекай. Але мати компанію... Ну, давай скажи. Потім накинемось. Я тебе підтримую, накинемось. Іншу думку, я ж можу мати. І поділитися. Дивіться. Тобто є ну, там, інший сегмент, з яким ви не працюєте. Ну, наприклад, юридичні особи. Ми там зараз постачаємо через ТОВ на ТОВ компанії, яка, типу, банки. Вона виграла тендер і ремонтує банки, типу, офіси. Там тільки так, там ти з ФОПом не пройдеш, бо у банка є ПДВ і тут є. А тепер стоп. Ми зараз не туди підемо. А давай тепер от подумаємо, скільки людей в цьому залучені процесі, скільки майстрів якихось, як вони отримують гроші, скільки з них оформлені, як виводяться гроші, як все це легалізується. Я це не знаю. А я знаю, і оце ти кажу, що цього нема. Я тобі можу за свою частину типу сказати, що ми типа, ні, отак це працює. Продаж але матеріалів далі. Здійснюється, ну, типу... Ми теж так можемо, але дивись, в чому прикол. Я тобі малесенький такий приклад приведу, і ми на цьому завершимо, бо це безкінечна давай, тема. Давай, змінимо. Дивись, ти коли з товки на товку працюєш, тобі треба що? Щось десь купити, задекларувати те, що ти купив, і потім це продати. У тебе є якийсь дохід,
і є якби основне тіло от, грошове, яке воно залишилося. У тебе цей дохід знаходиться у товці. Все. Ти його не можеш зняти в банкоматі, не можеш багато чого зробити. Ти можеш в кінці року зняти під дивіденди 18. Під 18%. І потім це собі повна жопа. Під 18, да. Або ну, зробити да, собі легальну зарплатню там, в 100 тисяч гривень і платити з неї ще 50 податків. Ні, ну в нас же є білі бізнеси. При тому, що ти будеш заробляти 20 тисяч. Ну, кажу, нема. Є. Ноль. Так, камон, чувак. А ні. Потім тебе все в фон компанії уходить. Порошенки, блін, ти нічого не купуєш. Потім починаєш ладно, квартири, да, машини собі на рахунки компанії купляти. Тільки ми. Ладно, я не буду про це спорити. Так, ну і тому в мене виходить, чому я кажу, не в рамках розвитку, чому я себе бачу як компанія, тому що ти себе так не побудуєш. От я не знаю, як це правильно... Ти будуєш бренд свій. Особисто. Зробити свій бренд і придумати саме таку податкову, знаєш, роль, в якій ти будеш, ну, є ж агентські договори, є договор комісій і так далі. Можна, ми працюємо зараз по відкритій націнці. Будівельний тобто, букінг, я придумав. Тобто, ну, ну виходить так. Каже, я придумав. Ти маєш до цього те, ніхто не казав це? Це він придумав. Будівельний букінг. А, да? Ти казав? Ні. Йо-маю. І тому, типа, виглядає, що да, ти будуєш компанію, власне компанії, насправді це буде точно не так воно. Ну, типа, ну, формально з точки зору, да, для людей це буде так виглядати, але всередині це точно треба якось інакше, тому що хочеться все ж таки в білу, навіть не то, що ну хай я в білу працюю, але хочеться, щоб і майстри в білу так, працювали. І хочеться, щоб вони свої працювали, тому що я зараз у мене в тому році було, ми, наприклад, платили від зароблених грошей 1% на день народження. І я розумію, від ну ти оберту вже заробленим їм. Ну, тобто від вони зробили на мільйон, тобто 10 тисяч, 10 тисяч я йому там, типу, класно, класно. Ну, тоді ти, знову ж таки, я вже тепер дивлюсь там, скажімо, на балансі компанії не там не стільки грошей, скільки до війни, не такий ріс, скажімо, і хочеться якусь подушечку мати. І тому зразу думаєш, блін, ну хочеться їх якось, ну, підштовхувати до якогось розвитку. Хочеться їм, знаєш, сказати, давайте, хто ФОПи, тому будемо там, або ще якісь умови. Або там, хто ФОПи, там 0,5%, хто там не запізнився на роботу, там не накосячив, ще щось. Але не хочеться, ну, бути... Це, знаєш, принуділовка якась починається. Хочеться, щоб люди такі, слухай, я там хочу. Типа, сам усвідомив, що це прикольно бути ФОПом. Та це клас. Ну, я ФОПом є не дуже давно, ну, от якраз коли карантин почався. Хоча хтось може сприйняти, що це там неслушний момент, щоб стати ФОПом, тому я що там роботи, щось. Але я в той момент, в мене час... ну, в мене елементарно просто час з'явився, щоб взагалі вникнути, типа зрозуміти, що мені треба, я тоді став ФОПом вже. Бо я директор товки, я працюю на товці. У нас... А я вийшов так кудись, на, я знаю мене роботу, я відкрив я ФОП. Знаю. Типа одразу, поки що бо не мені треба, треба було спрацювати. Ні, ну якби це питання таке підвішене. До речі, питання. Скільки в тебе, от тебе скільки команда людей? Ну, напевно, так постійно близько 30. І... Ну, у мене ще три керівника хто... проєкту, є хлопець, який в офісі сидить постійно. Чим я плюс один. Ні, ну, керівники проєктів, я... От якраз він в мою команду входить безпосередньо там на дня. А можна я теж буду приходити і сидіти в тебе ось? Я тут сиджу, і ще на півставки там. Якщо ви календарні графіки будете робити, там перевіряти, документи робити, виставляти їх навчасно на підпис. Тобто я, наприклад... Це як речі, офіс, в мене є ні, аккаунт-менеджер, в мене називається цей аккаунт-менеджер. Адміністратор. Разом з бухгалтером вони це все та роблять. Ти там своїх цих Стенфордів передивився, адміністратор. Окей. Ну, адміністратор. Окей. А ті фахівець адміністратор. А скільки з них реально хоче бути ФОПами, чи є? Коли почалась війна, якось от зараз повномасштабка. Да? Як пішов? В думках. Я такий, хлопець, все класно. Ну, я перший там повернувся там, в Київ, з замовниками позв'язувався. Кажу, половина хочуть відновити. Mm. Це березень, напевно. От реально, тільки там звільнили. 22-го. Там, це, да, я там по об'єктам поїздив.
всі хлопці, кажу, ну, давайте повертаємось, хто там, де, давайте відновлювати об'єкти. Я там, знаю, як зараз пам'ятаю, прийшов на французький квартал в управляючу компанію. Він такий на мене, що приколюється. Каже, да тут, блін, тривога за тривогою. Я кажу, ну, хочуть замовники, що робити? Ну, давай, там, підписуй щось, давай. Тоді що не пускали, етат, на майстрів. Хоча вже там через місяць вже спокійно все зрозуміло. Але я такий, знаєш, прокладав шлях до цих керуючих компаній, де вони так дивувалися. Ну, у нас на парі об'єктів через два тижні вже після початку повномасштабної вже ми почали щось. Ні, ну, да, ну, прям... В мене були, в нас є ну, також десь, там, маляри, вони березня. Там... Донецьк, Луганськ, і вони жили почали... Ні, ну вони просто ходили. А в нас типу, камера на об'єкті стоїть. Замовниця така, слухай, а там працюють на об'єкті. Кажу, реально? Типа дзвоню. Нормально. Така, слухай, та я цього вже наслухалась, типа, нас... мені взагалі без проблем. В нас був, ну, у нас об'єкт на Віладжо був в той да, момент. Да, да. І, коротше кажучи, там малер жив. Ну, ми домовились, взагалі, якби не практикуємо, щоб хтось десь жив, mm-hmm. але він там здалеку приїздив, замовники були не проти, він жив і працював. І от війна почалася, якби застали його прямо там, а об'єкт Віладжо, якби Білгородка. Я знаю, і, у мене там. Так, і з тієї сторони дуже також багато да, там да, гупало, там. І в'їхати, і не виїхати. Ну і що він такий? Ну, працюю. І працював весь цей ні, час. Це просто... норм, взагалі. Я просто, ну, це нормально. Каже, якось мені хоч би тут гроші, хоч перед... хоч там, щось, щоб якось... У нас, знаєш, як тільки... Як тільки звільнило, а в мене... На день роботи не було на Віладжо дороблено. Mm-hmm. Хлопці виїжджають, дзвонять такі, тут охорони купа. Каже, може замовникам подзвонити, сказати, що ми тут, типа, нормальні люди? Вони подзвонили, такі, ну, блін, странні. Зараз вже згадуємо з посмішкою, а тоді було так... Так. Дай Бог, щоб більш так не було, знаєш. Скажи, що зараз? В тебе якісь є стандарти, бо ти такий трошки по-гарному вибудовуєш процеси, систематизований, відкрита націнка, прилажухи. В тебе це якось прописано стандарти роботи? Чи... Прописується. Постійно прописується. Ну, коли, знову, з 24 лютого, все дуже підзатихло, ти такий, блін, хоч якось працювати, тому що, по суті, та об'єкти відновилися, ті, що були розпочаті, особливо, які на фініші знаходились. Замовники такі, слухай, ну, в мене все куплено, ну, давай дороблювати, ну, так, окей, так. Давайте. То потім вже потрошки, але тоді знов обстріли всі, все, нічого не робимо, чекаємо, це зараз вже люди спокійніше, ну, тут же як я всіх розумію, тому хто позупиняв будівництво, кажу, без проблем. Ми там поїхали, поприбирались десь на об'єкт, там законсервували, mm-hmm. там хтось попродаж, типа без проблем. Але так, да, я намагаюся максимально ну, в подальшому, щоб це масштабувати. Тобто, в мене там в Notion, наприклад, пробудовані менеджерська складова. Тобто я зараз роблю так, щоб в мене майстри в подальшому бачили календарний графік. Всі звикли до календарного графіка по об'єкту. Uh-huh. А я хочу зробити календарний графік по майстрам. Ну, в мене воно зараз не... Ну, воно в процесі, там не до кінця налагоджено. Це ти особисто робиш, от тебе кайфуєш від цього. Я кайфую, роблю. Зараз менше, кажу. Раніше мене прям дуже перло. Зараз поменше. Але якраз хлопець, який сидить в офісі, він це контролює. Я якби uh-huh. його створюю щось нове. Так. Він його там масштабує на всі об'єкти. Це нормально. Та, ми створюємо там знов. Мені об'єкт, щоб завести, це треба там договір зробити, треба в застосунку зробити договір, треба в ношення завести його. Звісно, з часом класно б там всякі інтеграції одне з одним робити. Прикольно, але ну давайте від того, що маємо, а то, що буде, то класно. В планах багато. Скільки зараз об'єктів ведеш? Та ну напевно, під 20 у нас. І ще якісь там є, ну, зупинилися, не знаю, хто ж на продажі стоїть, хтось, типа, чекаємо, може, щось продовжуємо. Ну, зупинилися в основному ті, що замовники за кордоном знаходяться. Ті, що прямо люди і так далі. Ті, що, ну, кажу, ну, нас, по суті, четверо керівників проєкту. Ну, кожному по 5, тому, нормально. Ну, я в піті, скажу, доводив там під 15 об'єктів
на мене одного було. Це не такі, як ви в мене зараз бачите. Це не там купа складних рішень було. Це доволі простенькі, де спокійно там раз на тиждень можна приїжджати на об'єкт було. Просто, але чітко все одно замовникам, щоб ти приїхав, щоб зробив, а не приїхав такий, типу, там, що там подивився. Тому що в мене головна мета, щоб я, якщо ти керівник проєкту, ти не посередником був для між майстрами так, і замовник. Так. Там отримав гроші, тут привіз гроші. Давай мені кошторис, знаєте, замовники кошторис. А свою додаткову ну, користь приносити для цього. Так само, якщо є керівник проєкту, то я вже як там компанія, скажімо, їм додаткову користь приносить всьому. Угу. Тому що в нас там знову виділяються кошти на всякі, ну, на фонд компанії. А там купа джерел, куди він розходиться. Розкажи оцю внутрянку, бо в тебе дуже некласичний підхід до ведення бізнесу з цією націнкою наверх, фонд компанії, ну, на день народження відсоточок. Можеш детальніше, бо це, типа, ну, давай так, не так, ну, як основа, ну, всі ж розуміють, я один з співвласників застосунку Foreman Hub. Так, це, розкажи. Це як метод розподілення ці гроші, фінансове складової. На даний момент це фінансове складової. Угу. Для всіх. Для майстрів, для керівників проєкту. На всіх рівнях, звісно. Тобто, тому як воно в нас йдуть гроші по об'єкту? Зайшло від замовника гроші. Вони потрапили до керівника проєкту. Угу. Далі ми робимо оцінку на роботи, на матеріали по етапу, які буде виконуватись. Робить майстер, який буде виконувати ці, ці роботи. Попереднього кошторису в нас немає. Насправді... Як до вас люди тоді приходять? Ви робите кошторис? Звісно. Повний? Да. Ладно, давайте це окремо, давай, окремо потім да, поблака, то ми було. Зараз... Ну, скажу так, ми його для себе робимо в будь-якому разі, бо закупляти щось треба. Треба по факту працюєш практично. Типу, плюс-мінус, етапу, плюс-мінус 2-3 мільйони. На прикладі готового об'єкту, я їм показав повністю. У мене є кошторис готового стіки, об'єкту, да? Де ми все рахували, я їм показав. Теж у вас плюс-мінус стільки, вам підходить? Окей, нам підходить. Плюс-мінус. Все, ми почали, ми рахуємо етап, він потім авансується відносно цього. Матеріали 100%, роботи 70% авансується. По договору підписали. Ну, звісно, є чомусь замовники, які не хочуть по договору. Є і такі випадки. Ну, є. Теж є, да. Є, особливо є договори, там, кеші. Ну, окей. Окей, я в білу намагаюсь. Далі тобто, ти якщо... починаєш ці гроші зайшли, ділити. Потім, ні, ділиться потім. Вони зайшли, потім, приклад, матеріал. У нас розподілено таким чином, що закупівля матеріалу зазвичай займається майстер, який виконує роботи. Оцінку він робив, наприклад, 100 тисяч йому потрібно. В нас зразу про націнку. Вона відкрита для замовника. Коли я роблю оцінку, наприклад, матеріалу на 100 тисяч. Оцінили там, не знаю, штукатурні роботи. Так. Великий будинок. В нас там від 10 до 15% націнка йде. Залежить там від різних факторів, від складності об'єкта далі, оцінка на матеріали саме. Замовник розуміє, що вже не 100 тисяч дає, а 115 тисяч дає. Це націнка, зразу це твій заробіток 15%. Всі, ну, компанії, скажімо, зараз заробіток компанії за те, що ти... Ну, менеджерська складова, називемо її так, саме в закупівлі матеріалів, але туди входить ми замовникам по знижкам. Звісно, ти віддаєш що, знижки. Віддаємо знижки. Ділишся, ну, тут там окремо можемо, тут нещодавно додаткові нюанси з'явилися там з ділерами, які не дозволяють показувати максимальні знижки і так далі. Тобто ти раніше всі знижку чи ділив? Прямо вообще. Раніше було прямо от максимум. От є там 40%, 40 віддавали і 15 зверху, наприклад. Ні, ми так не любимо. Та я знаю, от тут да, зараз і почнете, особливо якщо це з дизайнерами. Ми майстра, ми майстру кажемо, ти маєш заробити, чи компанія, яка з нами працює, з кінцевому замовнику ми не віддаємо. Але ну, ти ну, потім, але я, ну, звісно, ну, можна дати йому 25, да, а собі 15 залишив. Так. А я йому віддав 40, кажу, а 15 моїх. Показав, а, типу, але я показав, і це в подальшому, все, якраз, якщо це ти через договор комісії або агентський робити, то ти в білу можеш показувати ці гроші і заробляти. І типа, в мене вже замовники принципі, готові для того, що вони це. Ну, да, ну, цікавий підхід. Плюс-мінус у нас така ж сама тема. Так, да, ну ти готовий і все. Але тепер у нас закупівля займається майстер. Він сказав 100 тисяч. Я йому 100 тисяч даю, наприклад. І він закуповує матеріал, а в застосунку вже... А як контролюєш, що він закуповує? Чи хто і по якій ціні? І по якій ціні? Ну, по-перше, основні закупівлі, ну, типу, йдуть через постійних постачальників.
А постійно постаченків більшість там через мене зайшло, з ким я ще починав співпрацювати. Ну, в мене в Телеграмі, наприклад, є там у загальнобудівельні матеріали, є чат, куди хлопці заявку кидають, менеджер виставляє їм заявку, і воно вже їде. Тобто на він займається організаційними роботами, організаційними, але все одно доставкою. У коріння, скажімо так, в фундаменті стоїть твої взаємовідносини з тими, у кого це нормально, коли щоб власник я, ну, будував, а далі передав в операцію. Ну, відверто буває і хлопці заводять. Це дуже технічно, я б сказав. Глянь на нього, він розумний виглядає, як такий Слухай, воно не так прям. Бувайте майстри заводять. Mm-hmm. Звісно, я там до кінця не можу. Ну, коли я там бачу знижку, все одно 20. Як перевірити? Перевіряти просто, береш інтернет, відкриваєш, можна набрати. Зараз там просто, коли ти вже плюс-мінус нормально там інстаграм-сторіночку маєш. Ребят, от моя сторіночка, я типа займаюся, вони бачать, тоді я займаюся. Бо мені треба нормальна знижка, мені дали знижку, я зразу можу порівняти. Ні, я маю на увазі, ну, майстер, да? Коли це перевірена людина, то зрозуміло. Ну, типу, ти довіряєш, вона каже 100 тисяч, і вона піде і купить на ті 100 тисяч той матеріал, тої якості, в тій кількості, в якій треба. Так. А якщо це не перевірена людина, ну, умовно, якась така більш-менш, то, типу, от як? Людина ж може купити або ні, менше, та або більше, проблем. Або ну, не тут, то. Тут або... залежить, знову, що за людина. Якщо ну, там, знов, от, ну, там, знаєш, там, я з тобою, я розумію, ти не просто там зі сторони людини, там, не перший раз, все одно розумію, потім можна буде там це вирішувати. Ну скажімо, там, сантехнік, коли я там знаю, там, з п'ятью працював, а знаю ще 10, і вони в вузьких кругах тих п'яти знаходяться. І я розумію, що ця людина просто зараз не зникне. Ну і все одно, а якщо вона зараз мене обманює, ну окей, я там навіть замовнику навіть відверто скажу, слухайте, да, там ми практикали, ми без націнки закриємо, навіть якщо він на тому там більше заробив, ну все, я не буду з ним працювати. Все, я за одно касання вирішив. Така здрава філософія. Перевіряти, знову, всім раджу, як перевіряти. Берете раз на якийсь час щось рандомне, берете, перевіряєте. Звісно, ви постійно все не можете перевіряти. Ну, да. Але коли майстер буде розуміти, що ви колись якусь вибіркову позицію перевірите, ну, ти в будь-яку можеш потрапити. Тримати в тонусі, так, називається. А коли ти попадеш... Так і постачальників там, треба в тонусі в цілому, тримати. Да. Ні, буває, ми буває постачальників там... Певно, вам так само час від часу дзвонять. Да, та ми тут запропонуємо кращі ціни. Чуть не матюкнувся. Це ми дзвонимо. Да, запропонуємо кращі ціни. Кажу, ну, скиньте кошторис, я подивлюсь. Давайте ми під конкретно. Кажу, слухайте, зараз ви мені один без проблем по гарні ціни відпустите, а потім... Кажу, я розумію, як у вас це працює. Я розумію... Кажу при тому, що мій постачальник завжди перекриє, йому вигідно за мною залишити. Що ви йому там не показали, в мене були випадки. Тут це бізнес відносин, довіряти постачальнику, мати нормальний сервіс. Давно ми, далеко ми пішли. І тому в мене майстер отримує частину, ті гроші. Тобто він купив на 100 тисяч, 15 тисяч заробітку, там маржинальності і так далі. 7,5 він заробив цього. Блін, клас. Все. У нас залишок залишається... на керівника проєкту і на компанію по 25%. Ну, типа, норм, керівник проєкту, він повинен якраз все проконтролювати. Ми безпосередньо теж зі свого боку об'єми даємо і так далі, щоб там знижку надавали. А роботи? От ти заводиш нового роботи мастер. Більше націнка. Ні, коли приходить мастер, каже, ну, типу, мене, система та ж сама, 600 гривень метр квадратний плитки, ну, а ти рішаєш, а я по 500 працюю. Чи як ти торгуєшся з майстром? Це, чи? Та, ну, зазвичай, да. Тут ми можемо уйти окремо. Як взагалі всі майстри формують ціну? От я... От балди! Ну я не з тобою згоден. Я так кажу, це реально. Вони пишуть в чат Ліги майстрів, яку ціну поставити, я думаю, і там накидують йому. І він потім не каже. Ні, ну це проблема, звідки вони взагалі вартість беруть. Потім мені приходить, нещодавно я там з хлопцем давно працював. Зараз знов там, Сашко, привіт, якщо дивишся. Зрозумій. Я кажу, а яку ти мені ціну даєш? Так. Каже, як і, ну от кажу, от, до тебе замовник в інстаграмі тебе побачив, таку ж ти мені даєш? Ну да. Да. Кажу, а з якого переляку? А яку? Типу, а чого я тут маю втрачати? А, ні, такий, а яку? Ні, так він не знає, яку просто. А який ще варіант є? Ну, він кажу, а що входить в твою роботу в співпраці з замовником напряму? Ну всі там, да. Ні, ну що, ну роботи виконує. Кажу, ти комунікацією з замовником займаєшся? Да. Гроші береш від замовника? Да.
договор там підписуєш, ну, условно. Кажу, там, гарантію несеш напряму перед замовом, да. Неточності в проєкті з ним всі уточнюєш, да. Швидко вони тобі відповідають. Ну, не знаю. Красава, бачу, він підготовлений, та HR у нього ця воронка нормальна. Ні, так я з ними, торгую. Так кажу, окей. А зі мною, як ти працюєш? Взяв гроші. Кажу, ні, ну, условно кажучи, ти прийшов вже на готовий об'єкт, який я тобі, скоріш за все, заздалегідь, попередив, що він буде. Якщо ти класно працюєш, і в нас там на інших об'єктах є потреба в твоїй спеціалізації, то ти, скоріш за все, туди і підеш. Чи витратив там кошти на рекламу, на пошук цього об'єкту, там, скільки ти там просидів вдома, скільки... Не знаю, ти чекаєш від відповіді від мене. Ну, я в основному, ну, я вже такий трошки на іншій стадії там співпраці з замовниками, з дизайнерами знаходжусь. Я, якщо є якась проблема по проєкту, по рішенню яке, я не то, що херня, давайте щось робити. І все. І пішов, типа, майстри на об'єкті сидять, там кукують, я сиджу кукую. Я кажу, так, є два варіанти. От такі, є, може, взагалі один бути. Я кажу, я роблю так, і типа іншого варіанту немає. Типа, ти вже можеш, ну, собі дозволити. Ну, коли я знаю, що мені відповідка не прилетить. Ну, коли я зразу бачу, що, ну, то точне рішення, типа, офігенне. Там дешеве, ще щось, типа, варіантів особливо немає. Uh-huh. А є декілька рішень. Кажу, от там плінтус. Кажу, слухайте, ви мені сказали, у вас там $1000 за квадрат, у вас скриті плінтуса. Я кажу, от є плінтус там, а-ля скритий, інакше виглядає, але прикольно. О, давай. Все, перший чи другий варіант? Ні, залишаємось на тому, залишаємось на тому. Там інколи буває, приходиш там, підсвітки і так далі, все зроблено. Кажу, як? Профіля даю, покажіть мені. Ну, ти щось придумаєш. Придумаю. Кажу, ну, до я мене... ненавиджу цю фразу. Ну, ти ж щось... Та, ну, блін, а чого тебе розумі... немає цієї фрази? Та ти її можеш... Тебе є свій було. Ти... Раніше було дуже багато. Блін. Блін, та ви можете їх. Але все ти одно. Сам собі внутрі сам начертив собі, як тобі, ну, треба. Тут у тебе декілька стадій. Є противоречия, є сприйняття. Я вже сприймаюся. А що, ну, я скажу ні, і що далі? І нічого нема. А так я сприйняв, дав рішення, пішов, працюю. Все, навіщо типу, витрачати час? Це хтось там заруба між дизайнерами, будівельниками. Оце. Ну, це ми скоро прокачаємо. Ну, я думаю. Треба, о, до речі, треба запросити. Понуха. Я бачив у тебе я відео. Я теж із дизайн заліз. Ти ж робиш, чи тебе хтось свій дизайнер? Секунду, Катя. Я бачив, ви там робили, да, Люференка, чи Люференка, як правильно, я не знаю, вибач. Та от запросити її, мені щось цікаве з нею поспілкуватися. Та, без проблем. Передаси їй привіт і скажеш, що чекаємо в гості. Я должен запросити. А ти ж комунікуй, комунікатор. Я всіх запрошую. Давай. Ну, давай, я напишу, скажу, ну, що. Базар, ні, давай, давай, ні, давай, бо інколи люди переживають. Ну, типу, дивись, у нас, ми ж, типу, займаємося і дизайном, і тим, ну, і я вже якби, теж, тому. Ну, вже, я про те, що люди, якби, переймаються і переживають інколи, типу, а як це, типу, ну, от. Так, вони так. І ми це, і от якось воно нас знімуть, 100%. І ми один канал, а ну, вже ж клієнти. Та якби... Знаю, у тебе є взагалі конкуренція? Ні, ми ж про це я теж... не конкуренти. Ми тільки ні, за так, мікрофон, хто скаже в мікрофон, з ним конкуруємо. Понял? Ні, так, так я взагалі не знаю, в нашій сфері когось я щоб, ну, не знаю, там, знову кажете, Нікіфора вбив, там, я, ну, зустрічався. Да. Так ти, ти, поп... я тебе скажу, ти тут благодаря йому. Він тобі каже, у мене з Антоном був об'єкт отак через дверь. І я такий чик, вспоминаю, оп, телефончик знаходжу, ви пишу. Так, саме головне, ну, я не знаю, на весь Київ, типа конкурентів, там відкритий інстаграм, подивитись кількість нормальних компаній, скажімо. Як ти оціниш, до речі, 10 чи 20 таких нормальних? Слухай, є люди, про яких ми точно не знаємо. Да, ну, от, да, їх багато. Я просто потрапляв на, да, шикарні, так, на шикарні об'єкти. Я розумію, там просто заборонено їм світитись. Це про що? Це важкий люкс. Це смертельний якийсь там люкс, там не важкий. Там, мабуть, помилка дуже дорого коштуватиме. Да. Але я бачив роботи, ну, там, все, там вони закриті, там дуже круто, все там технологічно. Там є дійсно, це ми так дивимось, нема нормальних спеціалістів, нема там технагляду. Сказав, там технагляд просто всі... Якщо ви робите такі об'єкти,
сегмент тяжолий люкс. Ми хочемо вас запросити сюди, щоб ви розповіли, як там. Але ви не розкажете не про що. Після випуску вас там... Ні, ми одінемо на вас балаклаву, посадимо. Да, я зроблю отак. Де там зараз буде Я зроблю знайти чуваків, які от ти вже хоча б ти був на цих об'єктах. Ми тільки, у нас є там плиточники топові, да, ми поставляємо там клея на ці об'єкти, там такі, але ось туди там не пускають сказати, ні, де звісно. Об'єкт, що за людина. Звісно, ну, звісно. Є, ну, у нас договір, наприклад, прописано, що ми там можемо відеофіксацію робити. Ну, на одному замовники не то, що прям якийсь крутий об'єкт, замовники просто кажуть, ну, ми не хочемо. І тоді не робимо. Все, без проблем. І тоді ви вже оцінюєте, а дехто, кажу, слухайте, давайте націнку, наприклад. Ну, там нормальні люди були, тому в мене був контент інший, можна було знімати, це не те, що я чимось сильно пожертвував, але без проблем ви можете націнку. Тому що на роботу, знову, якщо перейдемо, я сказав, там на роботах, на матеріалі в нас розподілилось. Так само в нас на роботах. Uh-huh. На роботах теж розподіляється ця вартість. Але в нас націнка більше. І тут, тут знову. От знову, давайте питання до вас. Я пам'ятаю, я знаю. Від 50. Мені Артем розказував. 50-60. От як ви тепер сприймаєте цю суму? Від чого ця націнка? Ні, так ну зараз... 33% маржі, я вже знаю, як це рахується. Та Нікіфоров у мене те саме сказав, ніхера себе, ми з ним порахували. О, так в мене те саме. Так у нього так само, він нам тут сидів на місці, він сказав так само. Націнка, ні, націнка. Ти питання скажи, щоб ми його тут обговорили, щоб воно було відео, а не там. 100 гривень вартість метра квадратного, грубо кажучи, там плитки. Ти на клієнта даєш 150. 150. І оці 50 відсотків націнки. Ділиться між тобою і керівником проєкту, правильно? Ні, ну у нас, блін, менше. Від загальної вартості, скільки у вас? Окей, почекай. Ну, та почекай, ти взагалі за кадром, ти не бачиш. Та, блядь, ти будеш наступний. Так, може, нам треба було зразу не наступне, а все это. Все разом. Смотри, скільки в тебе виходить, ну, метр квадратний, ну, яка ж є, ти же статистику точно ведеш. По об'єктам? Так, да. Тисяча скільки. І за що саме? Робота і всі матеріали. Ну, скажімо так, під ключ до меблі. Ну, так, ну, логістика, адмінресурс. Чорнові матеріали, чистові матеріали. Ну, від 550, робота. Я б сказав би. Ні, доларів за квадратний метр. Ні, без плиткою. Ні, дивіться, я без дизайну, в основному. Я в дизайн тільки нещодавно заходжу. Тому це будівельна частина. Чорнові матеріали, роботи. І логістика. Логістика, генпідряд, технагляд, скажімо. Тому що є, наприклад, ставлять двері. Всі дизайнери. Там поставлять двері, типа запусти їх. Я кажу, ні, я можу запустити без проблем. Ну, там майстер відкриє двері. Відповідальність несу. У мене договорі прописано, якщо третя особа заходить не пов'язані зі мною, я за це не відповідаю. Ошибки заплачені грошима, знаєш. Неодноразово. Реально це заплачено. Тому що воно з часом забувається, і потім ти знову не... Тому, але ми їх контролюємо. Але якщо... Я їх контролюю, це вже не 50, там не 60%, в два рази дешевше. Тому що гарантійне зобов'язання, там не юридична відповідальність не на мені знаходиться. 550, тебе скільки? Ну так скільки? Воно, так ми ж так і кажемо, воно десь від 600 виходить. А що в тебе марж? А, бо ти маєш офіс цю всю... Ну так, ну, це плата за компанію. За кайф. От дивись, ми спілкувалися тут за з ким? Кайф. За геморрою, не за кайф, я тобі більше скажу. Це, ну, а це тому, що в нас ніхто не стимулює розвиток, блін, отакого бізнесу середнього, а нафіг його закапують в землю. От така от штука. Це скажи те, це в камеру, зверніться до когось. Та мені реально, та більшість людей це взагалі не розуміє, про що ми балакаємо для них. З Нікіфоровим. З Льохой, який з малярки зайшов під ключ. У всіх десь 600 і від 600. Ну, 550, можна сказати. Бо є об'єкти, де 550. Та можна. Це знаєш, я так кажу, можна плюс, зробити. Окей, нормально там 650. Да, як виглядає твій замовник? Хто твій замовник? То пиши. Ну, 650 прямо нормально. Чи це сімейна пара, чи хто ці люди? Теж це аватар клієнта. Все на світі. Взагалі різні. Не було. Були люди, ми там і вторічку робили. При тому, але правила одні. Це не то, що ти куди ж не зайдеш. Вторічка, так, ми перебираємо. Скажи відверто, останню вторічку я взяв, тому що я хотів так.
Ах, екстрім. Покажу, як я можу. Тепер я знов. До того в мене років 5 назад була вторічка, тепер я знов кусів. Це, думаю, ще через 5. Я сподіваюся, я вже відійду від керівника проєктів. Але так, ти тут хочеш якось такого. Взагалі, різні люди. Ну, хтось там, хтось переїхав. Вообще різні. Є і у віці люди. Комусь порадили. А в тебе? Та ти знаєш. Ну, то скажи. Були айтівці. Так, а зараз? Та переважно і є айтівці. Бачиш, а один 90... сегмент грошовий. Ну, це, 90, сегмент, ну, це більша частина. В нього різні, бачиш, люди залітають. Більша частина і в тебе в будь-якому Стук, разі. Ну, так. Більша частина молодих людей, там не обов'язково. Ну, блін, просто це айтівці дуже таке обширне. Ну, представники взагалі сфери айті, так. Це, ну, можуть бути програмери, тестувальники, це можуть бути проджект-менеджери, це може бути там хто завгодно, але в компаніях якісь крупних менеджери, там, да? Ну, на керівних посадах. З індустрії IT, я шукаю, хто з військовими люди працює. Військовими. Ну, може, скоро ні, ну, ми зараз робимо по паралельно об'єкт, теж хлопець служить. Да, а якась да є в роботі з військовими? Нормально все це саме? В нього дружина тут, вона всім займається. І тому в нас був об'єкт, це вже доповню, де людина айтівець, її призвали, вона служила, і, ну, якби айтівець, і військовий, і він тому сам якось вірю, там те, ще й час знаходив. Це наш середній клас, це люди, які отримують непогані формуючийся, заробітні. Формуючийся, да. І з ним треба, от як ви зараз працюєте з айтівцями, з'явиться компанія, чи може ви переформатуєтеся, що так, для військових? Ми ж не заточені на представників IT. Але так, ну, типу, вийшло. Що значить профільовані? Диви, айтішнику, коли ти кажеш слово Notion, напишіть, будь ласка, хто користується Notion. Айтішнику, зрозуміло. Будемо Notion у нас казати. Є теж проблема. Trello, там. Та вони люблять ці штуки, типу. А військові, може, люблять, я не знаю, календарно-світове планування. Та чітко, та ні, та стук, всі. Багато таких. Серий, так. Заході либо в кадр, бо так нас воно, типу, діалог ламається. Якщо що, ми багато чого не будемо вирізати з цього випуску, а за кадром є ще одна людина. Якщо вам сподобався такий прийом, то пишіть. Якщо не сподобався, ми його будемо і надалі звати. Також, да, да, пишіть, да, матюкайтеся. Мені подобається, як Антон каже, ми його будемо і надалі звати. У нас вже три ведучих, я так розумію. Да. І четвертий, і, коротше, у нас скоро буде одні ведучі. Тут... Ну, ви ж казали, з Вови випуска ви сказали, там, три, чотири, ну, п'ять, шість, давай. Знаєш, що там прожектор? Давайте круглий стол ставити. У нас є. Стояти і базарити. Йоп. Ну, так. Ні, тільки тут три ведучих і разний. Ще... Виходить так. Так, є час. Та, є та час. Ще 5-10 хвилин, думаю, Марк, фіналізувати. Марк, як тебе побутовано там? Воронка чи залучення клієнтів, система, бо це зараз теж питання. Я не знаю, ну, в мене головне це такий брендінг, основно кажучи. Твій особистий, щоб люди, як транслюєш. Ну, по-любому, в будь-якому випадку, ну, як особистий, зараз кажуть, все за особистістю повинно стояти, тому безпосередньо треба щось показувати. Якщо ти один логотип будеш показувати, ну, хто там за ним? Сьогодні один, це як там зараз там телеграм-канал. Хто ти знаєш, хто там за ним сидить? Кока-кола будеш. Ну, коротше, тому... ти одна дієва особа, в тебе є контент-мейкер чи хтось. Є дівчинка, яка допомагає по контенту. Ти на монтаж є, ну, чисто. На монтаж знімаю, але і сам. Ну, там багато ідей, які я знімаю, які я з руки знімаю, угу, там, і так далі. Якщо ми огляд квартири робимо, там зараз потрошку почали, ну, просто хлопця наймаємо, він допомагає, знімаємо контент. Можете скільки замовлень наймати з Інстаграма? Це ж все наше. Скільки замовлень з Інстаграму? Ну, більшість, напевно, більшість. Більше думаю половини, інше, ну, сарафан? Там, ні, сарафан, дизайнери багато. Насправді. О, до речі, з дизайнерами, як ти... Откати. Откати. Ніхто не кажіть. Откати. Вообще, да, не откати. Я тут всім, я зустрічався з дуже великими, коли хтось хотів, я казав, стух, я не знаю. Ну, в якому були? Ну, у всіх, так? У мене було таке, що... Ну... Мене було, із що... крупних, да, да. Мені вони казали, хочуть, що 50% прийшли. Сорян. Реально? Мені теж було звернення з одним. Я кажу, пролетіло, ну, бо може... тут. Кажуть, 50%. Кажу, так, ти що? Кажу, так, а від чого? Ну, на квінти 50. Кажу, а договір мені на скільки підписувати? Ну, на всі тут і на всю ту вартість. Кажу, мені що, ні робити? Кажу, відповідальність нести. Ну, в мене зараз просто. Це жорстко. 5% в мене від мого заробітку.
Ти від прибутку, який ти отримав? 5% я надаю дизайнера. Угу. При умові, що вони займаються своєю роботою, я займаюся своєю роботою. Енто, зустрінь, не хочу образити дизайнерів там. Ну, кажи правду, просто не ображаюся. Ні, ну, просто приїхала сантехніка, підніміть її. Чи там вже стоїть машина, типа запусти, підніми. Ну, добрий вид. Тому це тут болі, просто, я кажу, я може віднімаю тоді 5, ми з вами співпрацюємо, за те, що ви мене порадили, я вам надаю додаткові ніжки, які там підняли на об'єкт, але я навіть потім, якщо там майстер знаходиться, не треба там перевіряти, наприклад, я можу майстру дати гроші просто за це, з того, ну, що я там заробив. Якщо ж хтось хоче більше, кажу, ну, слухайте, може тоді я 5 ці від свого віднімаю, можна, условно кажучи, додати, але тоді ви допомагаєте в продажі, тому що, ну, що я віднімаю, тому що я вже несу відповідальність за більше коштів. Ну, кажу, я тоді вже віднімаю. Більше 10, кажу, накидувати я не буду, тоді ви можете стати без проблем моїм замовникам, а йому подавайте все, що хочете. Це, блін, дуже круто в тебе. Блін, на всі відповіді є питання. Це тобі не Нікіфора. Ти 20% віддаю. Да, видиш, він же прожив це і так попробував, і так, і дуже круто. Ну, да, окей, часом, не кидайте, я собі з часом все приходить від всього ремонту. Класно. Від... Якщо я 5 віддаю, я витрати на маркетинг, все вірно. Все вірно, мені лід безкоштовно прийшов, условно кажучи, я його і сплатив за це. Ні. По замовченню я віддаю. Навіть якщо я зараз перейшов, щоб не було, що там дизайнери між собою спілкуються, мені дав, мені не дав. Я кажу, хлопці, всім виділяємо дизайнерів. Якщо ми зайшли через дизайнерів, ми отримали безкоштовний об'єкт. Так. Ми виділяємо це. Знову, прийшла сьогодні буквально з дизайнером розмовляв, такі, там їде доставка, кажу, дивись, такі опції, або ви платите кожен раз, тому що якщо їде ванна, повинен керівник проєкту поїхати, прийняти її, перевірити на цілісність і так далі. Розумію, кажу, майстра, я не попрошу. Якщо щось там, відкрити двері, без проблем, відкриємо двері. Але якщо ви хочете там ще і заробляти на цьому, кажу, ну, давайте вже кожен приймати свою роль. Прикольно, а куди, давай вже завершу, куди ти прямуєш? Ну, в принципі, у тебе все реально так чітко, дуже на досвіді і приємно працювати. Куди ти прямуєш от далі? Ну, по-перше, зараз розвиток застосунку йде. Я окремо там хочу, ну, я там створив Телеграм, хочу показувати просто, як користуватись людям їм, тому що деякі послуги, деякі речі важко дуже людям показувати. Тому що майстри, хто рахують гроші? Ви знаєте? Майстри так собі рахують. Ніхто. Як вони подають звітність? От в мене неодноразово вони по вечорам. От я, при якщо, тому, що там 200 зараз штук може когось нового в команду беру. Як? Звісно, його не зразу там, на, давай, розбирайся. Кажу, так, пробуємо, давай, ти мені подаєш, я його створю, потім показую, дивись, наш об'єкт ось так от виглядав. Кажу, от ти заробив з того, там, якщо він робив закупівлю, якщо я вже, ну, просто кажу, що є така опція, що ти можеш закуповувати її в подальшому. Все. Тобто, ну, одне із таких розвитків, це як будівельну частину хочу людям показувати, як можна це робити, розвивати застосунок. Сам же ж пробудовувати компанію, безпосередньо масштабувати, кількість майстрів і так. Ну, скільки ти об'єктів? Ну, 20, ти розумію, там є. Тебе. Ну, у нас піки за 30. За піки, ти хочеш за 30 мати, чи як стати фабриковим об'єктом? Блін, та я хочу просто в задоволення це робити, да і все. Ну, скільки вийде? Ну, скільки мені вийде сил на те? Бо ну, мені вистачає, розумієш, у мене, якщо мені не вистачає прибутку, якби від того, що хлопці і не ряд, то я сам іду керівником проєкту і сам працюю. Да, я там не руками працюю, руками я там по вихідним по волонтерству допомагаю, це один день на тиждень я можу руками попрацювати. В інших випадках, хлопці, я звідти якби дівіденти свої отримую. Але їх небагато. Ну, це начебто, от, знов там, 50%, скажімо, отримує компанія. Далі воно, ну, не навпіл, трошки більше хлопці отримує, там, 50-45%. Якщо там ще дизайнер, 5%, ми ж не 45, а 40 отримуємо. При тому, що майстер можна продати дорожчі послуги, якщо керівник проєкту продав,
то від 50, наскільки дорожче він продав, це якби його заслуга, то ми туди не маємо відношення, ми з ним все одно ділимо з 50% перетору. Але потім я з цих грошей, аренди, косяки, футболки і все та перекривається. Ну, і тому, ну, мені цього не вистачає. Звісно, що я основний свій прибуток для себе отримую, ну, як керівник проекту, звісно. Ну, це, напевно, 75% моєї зарплатні іменно звідти приходить. І окремо зараз намагаюсь по дизайну займатись. Тому що, ну, мені дуже не подобається, як зараз все налаштовано. Ти бачиш проєкт «Годи ідеї», як вони роблять? Не бачив. Можемо окремо. Блін, давай просто зробимо. Ні, я можу або дати рекомендації, або показати. Я взагалі в дизайн... Я в дизайн ходжу не заради того, щоб там конкуренцію дизайнерам і так далі зробити. Звісно, щоб забезпечити свої об'єкти. Але хочу зробити, знову ж таки, якусь платформу. Кресляри. Будь-який дизайнер, візуалізатори, кресляра, вони ж не мають цих людей. Ти такий айтішний, знаєш, тебе платформа. Та, ну, блін, це, ну, ну, може, напрямок думок, але, ну, класно ж, коли ти грамотні креслення. Я можу показати своє креслення, поза кадром, коли від дизайнера заходить, і я, щоб сформувати технічне завдання для майстра, я сиджу і малюю йому, замальовую все зайве, і потім... Ні, і потім, ну, малюю. У нього хід мислення абсолютно такий самий, як у нас. Так. Та у всіх, хто розвивається... Ні, у всіх, хто розвивається. Хто нормальний, знаєш? Так, дуже мало. Так, дуже мало. Ну, звісно, чому мені... Це відповідь на питання про конкурентів. Так тут не то, що конкурентів. Мені, знаєш, і поспілкуватись ні з ким, коли ти так сідаєш, ну, знаєш, ти дивишся якісь відео, там, Ford, ще щось, там, підприємців. Але це в основному не з твоєї сфери. Тому що і дивитись навіть, там, знаю, Ніконова, там, класно подивитись. Да, ви дивитися його інтерв'ю? Та, звісно. Але там, ну, основне, воно все одно, там систему можна пробудовувати, в тебе нема купу рішень і так далі. От, знову ж таки, будівельну, ну, от, оздоблювальну, там, реалізацію об'єктів. Ну, я не знаю, великих команд, які можуть, там, 100 об'єктів покрити, ще щось. Є. Капітель у Львові є. Хлопці. Ну, це ті, що ти казав. Але що? Вони такі, це типа поняв, хочеться, вони, щоб вони приїхали. Фабрика є така, фабрика квартирова на Франківську, він казав, 60, ну, 60 є, але в них, мабуть, не такі складні об'єкти, як ви ведете. Вони беруть все. Абсолютно. Магазини, просто там конвейер трошки іншого формату працюючи. Але, ну, дві я таки знаю. Я думав, ти таким станеш, але ти вирішив бути задоволений. Ми пішли в іншу сторону, ми були плюс-мінус такими, коли ми були там в одному заміському житловому комплексі, і ми паралельно робили там 40 умовно. Це там, де ти заробив перший мільйон свій, да? Я там заробив проблеми з носом, проблеми з зором, через те, що підвал був неопалюваний. А, підвал, я сказав, офіс, не офіс, а підвал був неопалюваний. Без... Це був твій офіс. Да, да, наш офіс. Да, з підвала ми зробили офіс, тому... З підвала в офіс. На 300 квадратів за скільки? 7 років. Коротше, тут суть не в цьому. Суть в тому, що ми були такими, ну, типу, і ми фігачили там 40 об'єктів. Ми вдвох з Сережею бігали отак, як білки в колесі, і нічого. Ну, типу, але не зробили це ж, нічого. Це в кінці нічого не побачили, так? 45 об'єктів. Ні, ну, щось же ж, ми ж щось відкладали, вкладали в себе. Відкладали, вкладали в себе. Що ми відкладали? Не відкладали, ми все вкладали, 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 і потім сказали, дякуємо за співпрацю тому забудовнику і так далі, де ми були, і такі, ми тепер все, київські повністю. І все, і почали в Києві, в Києві, в Києві. Ось, слухай, задав, ми договорили, то що майстер по якій вартості продає, і я ж йому кажу, от ти замовником там маєш. Кажу, тому, чому ти мені той самий прайс віддає? Так. А, реально. Кажу, ну давай відсотків на 20 дешевше. Ну, типа, наче окей. Але ніхто ж в основному не задає таке питання їм. Звісно, я можу відкрити і подивити, що хлопець себе там недооцінює, наприклад, і в нього, в принципі, нормальний прайс. Я йому можу навіть тоді пояснити це, що, а, тому що, ну, от я там, знову, у нас зараз в застосунки таким методом побудовано, що є прайси не у компанії, а є у майстрів.
Тобто, так, хто виконує роботу. Ну, да, і кажу, ви навіть себе можете створити як майстра. Якщо ви напряму замовникам виходите, зробіть свої 20%, накиньте і продавайте їм свої послуги дорожче. Але коли ви будете працювати з виконробами, з компаніями, інші, ну, ви ну, це є ваша собівартість. Ви не додаєте це менеджерської складової, там, рекламної складової. Не все. Але всі, ну, знаю, мені дуже часто проводять приклади майстри всяких, ну, інстаграмних майстрів, які багато якраз вкладають свої... Вова, волоску. Слышиш? Ні, о боже, я... да, у Вовчика взагалі ціни нормальні. Я б хотів запитати, ти можеш найняти по своєму прайсу волоску все працювати? Спокійно. У мене взагалі, у мене відкрита наша ціль. Це знайти, я можу різних майстрів знайти. Може дешевше взяти, і я все одно буду я заробляти. Я чекаю це, коли поняв, він найме волоска, і воло будуть колаборації, а ти наймеш його. Ну, типа, прикольні люди такі. О, до речі, в мене народилася ідея щодо проєкту такого. Я не знаю, кому він може бути прям... Ні, кому цікавим, я знаю. Heavy-lips. А як от зробити так, щоб він був всім корисним, хто буде задіяний, це реально зібрати таку колаборацію з людей, от, умовно, які, ну, типа, у нас там були. Медійки. Да, медійки, топ-груп. Кожен заходить, кожен по 5 камер. І працюємо, і всі працюємо. Ні, да, да, да. Ні, типу, взяти об'єкт якийсь, умовно, ну, типу, навіть... Може і там військово-соціальний, так, і зробити, типу, от, в колаборації в такі, типу, проєкти, самі там погляди, міні-серіал такий. Як ми всі, ні, оце там, хотіли, щось Вовчик там комунікуємо, конструюємо, чи там... Виробники якісь... зараз КНАУ. Ну, при тому, що я ж кажу, типу, це все наше, якби ми це знімаємо. Можна, можна. Ну, типу, ні, проблем. Та, блін, та все прикольно. Та от знову, я по волонтерці. От намагався зібрати, блін, слухайте, ну дуже важко людей зібрати. Та, взагалі не реально. У нас на піки було десь 30 людей. Зараз, хто їздить, нас людей 5, ми просто один будинок вже добудовуємо, і хочеться просто завершити вже. Так. Тому що, ну, він тягнеться, тягнеться, просто не так. І, ну, при тому, що вже людям пішли вже компенсації, вже 2 роки пройшло, вже компенсації, вже гроші починають, вже вони там житло починають. Ну, тому що те, що ми збудували, воно класно, здорово виглядає, але там 5 дітей, а ми там... 100, ну, там, з натяжки, напевно, ні, менше, напевно, квадратів 80-90 побудовано. Вони кажуть, слухайте, ну, ми тут, якби, і не залишимо. Ну, звісно, воно в нашій власності, ну, їх будинок зруйнували, від нього вони відмовились, але, ну, кажу, вже треба завершувати вони. Я кажу, ну, мені хочеться подякувати всім, хто сюди їздив, хтось там мені якісь компанії там безкоштовно виділяли, зробити якесь хоча б ітогове відео, відзвітувати, але це дуже. Звісно, якби було... Але, блін, прикиньте, за донатами, за там 1.5 року, условно кажучи, людям будинок по суботам, останній час там раз через раз їздимо, збудували людям будинок. Ні, це можна. У нас лізі майстрів в Харкові теж ще до Великої війни, теж згорів будинок, і хлопці дотягнули, але, як ти кажеш, в кінці реально важко, вже всі видихаються, але, ну, але дотягнули. Але класно, багато зацікавлених. Тому що тут, условно кажучи, один я зацікавлений, я розумію, що, напевно, комусь це буде, знаєш, якби вони на мене тут працюють і мої, мій там брендінг підтягують, але коли зайти зразу там купа людей, давайте зберемося, і ми отак і соціальний проект, ну це б набагато було. Да. Ну, коротше, треба подумати, як це реалізувати, і можна щось таке придумати. Ну, заключне слово в камеру молодим, тим, хто хоче розвиватися. Шо? Від душі. Шановні майстри, до речі, да, тут хотів сказати взагалі про розвиток. Дивіться завжди на те, що є навколо вас класні люди, з яких треба брати приклад. Не соромтесь з ними знайомитись, цікавитись їхньої думки, якщо ви не впевнені, якби, в своєму розвитку, в якихось ваших ідеях. Та я думаю, таких шоу повинно ставати більше, бо це треба масштабувати. Для мене це особливо було б корисно раніше, коли ти український продукт, дивишся, тут хлопці, які поряд знаходяться, тому що всі думають, якщо ти в Києві працюєш там на класних умовах, класні об'єкти, там помазано тобі. Я з Ізюма, Вовчик з Волині, да, значить, там, Кривий Ріг. Луганщина. Ну, тобто, майже без проблем, все в ваших силах, тому давайте, дякуємо, рухаємось тобі далі. За те, що реально прикольний випуск, дуже багато корисної інформації, з якої половина буде вирізана. Але
дивіться, поставте нам лайки, щоб ми продовжували наш шлях воїна. Воїнів. І накидуйте свої ідеї, кого ви би хотіли, щоб ми тут побачили додатково. І передаю слово Олександру. Да, що ж, дякуємо ще раз, що завітав до нас в гості. Дуже цікаво спілкуватися з дуже цікавими людьми. У кожного своя історія, але всі вони зводяться, як то кажуть, всі дороги ведуть до Риму, а всі шляхи ведуть до не ремонту, а оздоблення і реалізації інтер'єру. Ось, так, цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі від дофіга як багато слів, для того, щоб це відео просувалося і всім нам було трошки приємніше. Да, далі, я гадаю, що ми запросимо в гості когось, як і обіцяв на початку, з архітектури, дизайну, чи от такої більш, скажімо так, художньої складової, аніж те, про що ми розмовляли перші 4 випуски. І 5-й буде для вас сюрпризом. У-ху! Дякуємо!